OMTV.ua Пром найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Джо Байден заявив, що він все-таки готов зустрічатися з Путіним. Після всього, що произошло, того нелегітимного рішення, яке завтра верифіцює Государственна Дума, очевидно, і Совет Федерації Росії. Почему все-таки Байден, по твоему мнению, решил встречаться с Путиным? Ну, видимо, сейчас будет прокачиваться предлог того, что если мы без вот таких переговоров Путина и Байдена, ну, со стороны Байдена, предпримем шаги по введению санкционного режима, причем санкции, которые анонсировались, то Москва потребует восстановить территориальную целостность признанных теперь уже ДНР и ЛНР. И это точно война. А здесь, мол, еще возможны варианты. Я думаю, что, скорее всего, предлог будет именно таким. Я просто другого смысла не вижу в этом во всем. Поскольку, да, будет бесконечный разговор про то, что, ну, признали, вышли из Минских соглашений, но это же еще не значит, что включили в состав России. Значит, еще есть возможность, ну, как-то урегулировать эту ситуацию. Я, например, такого выхода не вижу. И возможности такой не вижу. Но я, с другой стороны, убежден, что завтра, ну или сегодня в Америке, там разница большая между Европой и Америкой по времени, 8 часов в среднем. Я хочу сказать, что американский истеблишмент не позволит Байдену вот так просто взять и отыграть по этой части, встретиться с Путиным, о чем-то опять разговаривать. Мне кажется, что сейчас ситуация у него будет внутренне такова, что шансов у такой встречи не очень. Не очень много, поскольку если не будут действия какие-то предприняты на государственном уровне, в любом случае заявлено администрацией Байдена по введению санкций и действий в связи с нарушением международного права Москвы в отношении Украины, то тогда сложно представить себе политическую судьбу его. Потому что сейчас пока это такой же проигрыш пока, во всяком случае, как и с Афганистаном. Конечно, это была оккупированная территория, в принципе, мало что изменилось. Москва просто эту территорию юридически теперь провозгласила оккупированной, ну или там, назвать признанной. Какая разница? Знак равенства. Но что будет дальше? Вот в чем вопрос. Если Запад ничего не предпримет, то, конечно, у Москвы соблазн велик заявить о том, что Мариуполь, часть Донецкой области, бывший Жданов, вот теперь самое время его вернуть к части ВСУ, вот даем 24 часа, освободите территорию. Я думаю, приблизительно вот так стоит разговор. Ну вот смотри, только что подоспело как раз-таки объяснение. В России официально уведомили, что они считают территориями так называемой ДНР и ЛНР. Замглавы комитета Совета Федерации по международным делам Андрей Климов в эфире телеканала «Россия-24» заявил о том, что речь идет о тех территориях, которые находятся сегодня в рамках этих так называемых республик, а остальное находится за рамками юридических действий. То есть фактически в Москве признали границы, существующие ЛНР, ДНР. Они не претендуют на оставшуюся территорию Донецкой и Луганской областей. Ну и это тоже получается еще одно поражение, еще одно отступление Путина. Вот смотри, если действительно, я не знаю, насколько Климов выражает позицию, там ведь сильно меняется, Колокольцев, например, министр внутренних дел, так заявил, надо освободить и оставшиеся территории. Если действительно Россия ведет войска, оставит за собой ту территорию, которая без того была оккупирована, вот эту лимитрофную зону, да, не полностью Луганскую и Донецкую области, а вот часть Одло вот эту, да, то это, безусловно, будет, скажем так, не победа Путина с точки зрения международной, но только при том условии, если действительно сразу после этого, при конце Минских соглашений, Украину начнут быстро интегрировать во все евроатлантические структуры. Это не значит, что немедленное вступление в НАТО. Речь не об этом. На утро вы взяли, приняли в НАТО. Но начнутся процессы, которые сделают ситуацию необратимой. Да, Москва оставит за собой Крым, в итоге оставит за собой вот это Ордло, но и все. Больше ничего другого не будет. Дело в том, что никаких юридических об этом соглашений с Москвой уже некому заключить, ни коллективному Западу, ни Украине. Москва не соблюдает никаких юридических обязательств. То есть их можно обеспечить только военным путем. То есть тогда Украина свободна заключать любые соглашения с Западом, с коллективом, с Америкой, с Вашингтоном, с Европой, там, с Лондоном, вплоть до создания военных баз американских и
европейских на своей территории. И история с перспективы войны тогда заканчивается. Потому что они, а за что воевать, если вы забрали все, что хотели? Поэтому, но я думаю, что это не окончательно. Все-таки Климов пока это недостаточно авторитетный источник. Завтра будет обсуждение в Думе Совета Федерации, Федеральном собрании. Посмотрим, что по итогу этого обсуждения будут заявлять в Кремле. И в частности Путин, ну и все другие, там Песков и так далее. Якщо буде прийнято рішення про визнання так званих ЛНР, ДНР, то фактично це означатиме не лише вбивство мінських домовленостей, не лише це має означати початок подальшої ескалації або подальшої ескалації ситуації. Ну, я думаю, що таке рішення означатиме і, на мій погляд, кінець, початок кінця авторитарного режиму Путіна в Росії. Я також дуже сподіваюся, що за підсумком сьогоднішнього рішення Кремля буде адекватна реакція наших європейських партнерів. Я дуже сподіваюся, що все стане, скажімо, спусковим гачком для запровадження пакету санкцій проти путінського режиму. Ну і, звичайно, я дуже сподіваюся на адекватну, досить оперативну реакцію української офіційної влади, яка на сьогодні, поки що зараз, на дану хвилину, зберігає мовчання. Але я ще раз хотів би підкреслити, що українська сторона має досить холоднокровно поставитися до того, що зараз відбувається, і без паніки готуватися до відсічі російському агресору. По суті, в такий спосіб Путін остаточно ламає і руйнує цю систему світової безпеки, яка створювалася одразу після періоду Другої світової і Холодної війни. Такий спосіб, по суті, у нас у світі буде починатися, я би сказав, такий міжнародний безпековий хаос. І тому всі наші сподівання на... Звичайно, ми сподіваємося на нас самих, на наші збройні сили, на наш народ, і, звичайно, сподівання на адекватну, рішучу і жорстку реакцію демократичної спільноти на такі, я би сказав, хамські і абсолютно нікчемні і провокаційні речі, які і цинічні речі, які сьогодні робить Кремль. Я, по-перше, хочу сказати, що я не вважаю, що зараз ми бачимо якогось нового Путіна. Того Путіна, якого ми зараз бачимо, ми вже бачили 2014 року. Те, що він зараз говорить, його там кримська промова, це практично один і той самий виступ. Можливо, більш жорсткий, більш агресивний, але той самий за ідеологією. І весь час говорили про те, що на ситуації з Кримом і навіть із Донбасом його апетити не зупиняться, тому що він тоді досить чітко говорив, як він уявляє собі історично Росію, зараз він це говорить, що він має на увазі під подарунками більшовиків, тощо, тощо. Я б сказав, що зараз ми, в принципі, абсолютно чітко бачимо, що Володимир Путін не змінився ось з тих кримських часів. Можливо, в нього там були якісь плани, пов'язані з тим, що йому вдасться більш простим шляхом вирішити, скажімо, українську проблему, але він пішов тим шляхом, яким він вже йшов 2014 року. Шляхом агресії і ескалації. І з 2014 року я весь час кажу, мені здається, що просто до мене не хотіли прислухатися, але може зараз прислухатися. Я завжди казав, що питання територіальної цілісності України, яке стосується Криму і окупованих районів Донбасу, не вирішиться ніякими мінськими угодами. Що це питання на десятиріччя. І що Україна зовсім інший виклик. Не втратити ще якісь території. І це завжди здавалося якоюсь маячнею, якоюсь радикальною істерикою. Ну зараз ми бачимо те, що ми бачимо. Те, що я і намагався пояснити всі ці 8 років. Тому в мене немає ніякої, я б сказав, такої здивованості. Що буде після цієї ситуації? А вона така, як, скажімо так, ситуація з 2008 роком, з визнанням Абхазії Південної Осетії. Я хочу нагадати, що Абхазію і Південну Осетію визнали в кордонах колишньої Абхазської АРСР і кордонах Південно-Осетинської автономної області Грузії. Або зараз відбудеться визнання ДНР, ЛНР, так званих, в тих кордонах, в яких вони зараз контролюються Москвою, або
Це частина операції по так званому відновленню їхньої територіальної цілісності з метою захопити всю Донецьку і всю Луганську область. Це може бути так. Це я цього не виключаю. І може, якщо буде тут якісь дії на сході, то росіяни будуть намагатися захопити все, що вони зможуть захопити. Не власними руками, а руками так званих народних корпусів ДНР, ЛНР, де будуть переодягнені російські солдати. І Росія буде допомагати братнім державам. Це один варіант ситуації. Інший варіант ситуації – це варіант, коли Росія буде примушувати Україну до миру. Ось ви атакуєте наші братні держави, а ми будемо атакувати Київ, щоб примусити український уряд зупинити геноцид на Донбасі. Це теж можливий абсолютно варіант. Абсолютно логічно. І є третій варіант, так, який мені не здається таким же логічним сьогодні, але це залежить теж від міжнародного співтовариства, що Путін на цьому зараз зупиниться. Ось визнання незалежності, ось туди входять російські війська, ось вони зупиняють там обстріли тощо. І це не буде означати, що наступив мир. Це буде означати, що наступила пауза і що він обов'язково повернеться до війни. Поки Володимир Путін сидить у цьому кремлівському кабінеті, ми маємо бути цього свідомі. А далі вже подивимось. Я думаю, що поки що рано робити висновок. Коли мова йде про Володимира Путіна, важливі не слова, а справи. Ми це прекрасно знаємо. Путін може виступати з гострими заявами, але потім виявиться, що це прикриття якихось його нових домовленостей з Заходом, які йому зараз потрібні. І Путін може виступати з миротворчими заявами і нападати. Ми ж весь час чуємо миротворчі заяви, правда, всі ці тижні. Росія ні на кого не збирається нападати, Росія не збирається переходити на українську територію. Скільки тижнів ми чули ці заяви? І от зараз бачимо зовсім інше, правда? Так що це нічого не означає. Судити Путіна не потрібно по його словах і промовах. Судити Путіна потрібно по тому, що він буде робити в реальності.